Всім здорово, і сьогодні ми в парку. І будемо пробувати Grimace Milkshake. У нас в Макдональдсі його нема, тільки в Америці, тому я сам його зробив. Попробуємо. Кисловатий, але дуже навіть непоганий, хороший. Спробуйте. Це дійсно дуже смачний домашній напій. Мені сподобався своєю приємною кислинкою. Такий. Да. Американці постійно кажуть, що жопа ставалася, але у нас все нормально. Шутки про пісюни. Да, Тимофей, блин, конечно, что попало мне под сумок, что попало, вот эти вот проблемы с желудком, блин, розным и кишечником, а что, блин, что было? Grimace Shake. Ніколи більше не попробую. Що за Дейлі Бакет? Ain't no way, bro. Ain't no way. Ви могли бачити, як сталося так, що сірант на моєму байку, а я на його. Не бачили. І зараз ми розкатаємося на чужих байках, тому що у нього це таке. Каже, у мене, у тебе все ржаве. У братика тут все ржаве, звісно. Ну хоча б сідуха тебе нормально. А не так, не то, що раніше було. Та раніше було не краще. Розкатаємося і потім, може, пограємо в байк, якщо цей тюбик не буде боятися. Ми дуже погано розкатались, бо це зовсім незручна машина для трюків. Оце от імба, от на цьому би я що хоч зробив майже. А ти, як тобі мій поки що? Зручно? Ну, мені безплатно його дали, я б катався. Ну так. Да. Коротше, зараз граємо в байк, а потім після байку може ще якісь просто, ну, віддільні трюки, наприклад, які страшно буде робити, от їх прямо знімемо. А поки що байк. До 4 букв. Одна спроба на загад, дві спроби на повтор, одна... Одна екстра на всю гру. Остання спроба. Та одна остання спроба на всю гру. Що починаємо? Хто гадає, граємо на камінь, ножниці, папір, бо тут зараз непонятно, хто виграє. То якщо я на своєму байку, понятно, хто виграє. Непонятно тут зараз, бо я слабий на його байку. Раз, два, три. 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 Опа! Переміг. Придумав трюк уже? Придумав? Придумав. А що ти мені не дав включену камеру, Тимофій, ти що? Так я не бачу, думав, ти мені дав включену вже. Дай ж мені ще одну спробу, бо то не зняло. Давай, Вась. Ах, ну це було майже. Не поможе тобі спроба. Поможе, поможе, зараз ще. Опачікаємо просто перед трюком раунді. Помог, опачікаємо! Ванеті сюди, з фейки, ну і просто виход, не обов'язково такого треба. Дмитро доволі поганий в цьому трюку і в трюку Берспік. От фейки також у нього, ну не дуже. От зараз фейки якраз провіримо його на чужому байку ще. На моєму мені проще робити, бо він стабільніший, він більше. Манечі. Зробив. Ну раз я зробив фейки, це коли таке було? Поки що у всіх по ноль букв. Продовжуємо грати. Кажи трюк, ти не сказав. То який трюк? Bloody hell. What is he gonna do?
І не зробив 360. Це два колеса з подкатами тебе. Замовляю full cup. Що ти, не пробуєш? У тебе це ж перша буква. Тебе знаєш перша буква? Все, я не знаю, що ти загадати. Ну, думай. Шо? Васі? Загадую. Кермоверс Бенні Хоп. Дуже страшний дрюк тобі, капець. Ого, хороший такий. Ну я, до речі, тип. Я ж казав, у мене легко робити бари. У мене проще. Типи, я сьогодні отак от перший раз було такий відчуття, що я прям чисто його зробив. Чисто прям зробив Бенні Барчик на моєму байку. Виконуємо загад. Опа чікен для початку. Для хорошої енергетики. Та можна. Та не треба, я тобі кажу, зажми шатуни. Я зажимаю всі духу, зажми. Шатуни, зажми, тут так не працює. Ну, нормально. Виключай, передумався. Сигнатурний трюк Вадима Саханди. Я його, надіюсь, правильно зараз произношу на мій. 180 на квотері. І потім вниз таке ж, теж 180. 180 таке ж. Не міг говорити. Ладно, зробив. Його почікен. 180. Може відійди ще. Забоявся, друже. Сорі. Оп. Зробив, зараза. Озвучуй. Трьоху з баніка. Я замовляю степ туди наверх на наклоночку, не на квотер, на кого. Я ще не робив на цьому байку. Я не розкатний, захотів грати в байк, я просто... Блін, маєш тобі спіручай. Ваша черга. Ого. Да, трьоху нормально. Да? Да. Ну, раз ти одобряєш, раз ти я так. Цей рух рукою, легендарний. Ну, крутий, що ти засипав. Ну, не висив ногу, нормально зробив. Виконуй, друзі. Проти сонця нічого? Зараз поїдемо туди. Не забувай. Рахується? Ну, да. Чина. Надо було, щоб ти за ним не їхав, воно таке саме тобі їхав. Замовляю ось тут. А Любчик Ванеті отуди в бік. Що це людина робить? Хай візьме швидкості більше, ти що? Странний. Ментальна гра. Всередині його голови все ще продовжується. На якусь простенький кисалюк ванець він не може прихнути. А сраз так не міг зробити і не тратити мій час. Той, давай. Тергреб. Телпрес, тергреб? Ну, що як? Діза... Що? Ти, звісно, странний. Якщо не помиляюся, у мене 0, у тебе 1, правильно чи ні? Фейки загадую від того квадрата до цього. Просто фейків не було, правильно? Не було ще. Я замовляюся, давай. Чому тобі, якщо дати включену камеру, то він виключає, якщо дати виключену, він не виключає. Так ти... Хоумі не бере достатньо ходов. Для цього головна. Ні, не туди поїхав кудись. Що, друга буква? Ти можеш взяти екстрашенс. Та ні, слабий брат екстрашенс. Да. Давай, короче, Бенні Хоп на цей. Той го. І той го з нього. Давай. Чо?
Оп, баник. Оп, ванеті. Оп, вийшов. Нічого собі. Тимофій БМХ. Ха-ха. Я міг взяти екстра, але чесно, у мене тільки одна буква. Буде зараз. Чи забрати все одно? Брати все одно, бо мені страшно. Інтересно буде. Я замовляю тепчик наверх отої штучки. Як там? Наверх наклоночки, покажи. Все, приїхали з Петербурга і пішли, мішай. Йоу! Їде на свою першу спробу. Я кажу першу, бо я знаю, що він робить спершу. Ти не пригнув, це не хвалиш. Давай швидше, не трать мій час. Там не буква, це тяжело. Угу. Третя буква чи що? У мене одна? Давай. Правильно? Ну, я думаю, напоследок просто типу. Не в суху? Ні. Ну і так не в суху. Що ти хочеш? Щоб цінував. Самоотвердиться? Так. Да. Типа я можу воно тіпа розуміти. Ну хочеться, дай. Як хочеш. Зарі схеми, я думаю, до третей. Якщо... Ну, такое придумав. Я не закручу. Я казав, Богдан Вільховець, любитель стресу. Казав, диви, з місяця вже бачив. Давай, гадаю, опозитне Венеті з флет. Так, ти правильно три бочки не бачиш. Одну четверту бара плюс сідгреб. Він замовляє тебе на флай, давай їдь. Що? Сам не смій. Що йому загадати, як думаєте? На другу я би зробив. Давай замовляю в книжечці тейблтопчик. Ну, це не рахувалося. По-моєму, теж ні, ну тут ракурс поганий доволі. Пойдем? Ні. У мене там явно був чистий тейбл, а у тебе взагалі ні. От я лох. Коротше, як я і казав, після байка давай то, що тобі прям страшно, робиш на моєму байку. Я роблю то, що мені прям страшно. Робити, що мені страшно. Я роблю то, що мені прям страшно на його байку. Мені прям страшно на флай вилітати нормально, бо він маленький, він дуже нестабільний порівняно з моїм. Я би зробив трьошку на флай. На його це натурі страшно. Зроби трьошку книжці, ні? Та що я, дебіл. На моєму трошку з флаю давайте і теж. Тобі не страшно трохи на флай на моєму, а? Як казав. А ну скользіть по того. Якщо зараз не закручусь, то любитель стрес. Угу. Він не так чуть-чуть казав, але про любителя стрес так. Давай. Ну, чудове виконання, ще й еєр невеличкий. Навіть без того чекін барабан. Барчик. Ладно. Ти що? Щасливий, що байк не влетів. Так. Ну, я буду тут робити трьошку, мені страшно. Бо це не мій байк. Тільки байк на лайки. Ставити лайк, зараз я зараз закручусь. Це без монтажа, без всяких попиток. Доповнительних. Я просто зараз. Це перше, я зараз закручу. За ваш лайк і ваш коментар. Сиді. По стрітовому. Стріти, ти! Ох, дивіться. Тобто ви не дивитесь, ви чувствуєте, знаєте, але він такий легенький. Такий руль нормальний. О, бари можна робити зараз, зразу. Один раз кригаю, приказую. О, м'якенька вилочка, да, тіпи. Да. Давай трохи привикли, але я вже... Такое. Не был тут год уже.